Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. В аварії поблизу села Біла Тернопільського району загинув водій вантажівки МАЗ. Він помер дорогою до лікарні. 155 учасників прийшли на громадські слухання, щоб обговорити створення парку та зведення двох житлових будинків між вулицями Київської і Тернавського в Тернополі. Там є 230 дачних земельних ділянок. Законопроєкт про імпічмент ухвалила сьогодні Верховна Рада. Документ підтримали 245 народних депутатів. Усі шість представників від Тернопільщини проголосували «за». 10 банерів про діяльність організації українських націоналістів представили сьогодні в Тернополі. Виставку відкрили до 90-річчя ОУН. В аварії поблизу села Біла Тернопільського району загинув водій вантажівки МАЗ. Він помер дорогою до Тернопільської лікарні швидкої допомоги, повідомила заступниця директора цього медзакладу Світлана Вус. У ДТП зіткнулися вантажівки МАЗ та Рено. Ми знаходимося на ділянці об'їзної від перехрестя Біла – Чистилів в напрямку Львівської траси. Тут біля 15-ї години сталася аварія, внаслідок якої утворився кілометровий затор. Зараз поліцейські з'ясовують усі обставини ДТП. Як повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик, можливою причиною ДТП є те, що водій МАЗу не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з іншою вантажівкою. Автомобіль «МАЗ» перевозив пісок, автомобіль марки «Рено» перевозив мінеральну воду. Наслідок дорожньо-транспортної пригоди пошкодження зазнав водій автомобіля «МАЗ», якого затисло в кабіні свого ж таки автомобіля. Водій «Рено» у ДТП не постраждав. Львів'янин Мирон, який не назвав свого прізвища, розповідає про обставини ДТП. Починає приїжджати на зустріч. Я вправо, я думав, може когось там об'їжджає, може таке. Він далі на мене, я далі вправо, сам вже тікаю від нього максимум. Тебе рахував, бо був би мені лоб у себе, мене розчавив. Я вже так максимум тікав, тік. А далі все вже таке було. 37-річний водій МАЗу із Тернополя. Його з вантажівки витягували рятувальники. Вони розпиляли кабіну авто. Чоловік помер в автомобілі швидкою дорогою до Тернопільської лікарні швидкої допомоги, розповіла заступниця директора цього медзакладу Світлана Вус. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 155 учасників прийшли на громадські слухання, щоб обговорити створення парку та зведення двох житлових будинків між вулицями Київської і Тернавського в Тернополі. На цій території розташовано 230 дачних земельних ділянок, площа яких понад 15 гектарів, повідомила секретарка правління садівничого товариства «Ювілейний» Любов Кійко. На слуханнях був наш кореспондент Богдан Боденчук. Перед громадськими слуханнями відбувається реєстрація учасників. Її проходить 91-річний Сергій Зубко, який пропрацював на залізниці 35 років. У садівничому товаристві «Ювілейний» він має 6 соток землі. Це його будинок, який чоловік збудував у 1970 році. Посадив сад і город, сьогодні тримає пасіку. Не один оставлю, бо не буду ж де того вирощувати, що звідки я буду брати, на базар прийдеться йти, а на базари, знаєте, все подорожче. Чи пропонували вам ділянку у селі Малашівці Зборівського району? Практично я туди не буду їздити. По-перше, там далеко, транспорт не ходить. Ну, де і обробляти ділянку, тут треба все побудувати. Тут побудовано, який не є будиночку, сараж, я можу інструмент поставити, від дощу сховати, де пережити негоду яку. А там вже немає нічого, гола ділянка, ні води немає, ні огорожень не буде. Так що негативно ставлю. Заступник міського голови Тернополя Владислав Стемковський зачитує порядок громадських слухань та порядок денний. На порядок денний ми виносимо тільки одне питання. Розгляд та обговорення проєкту містобудівної документації, детальний план території обмежених вулицями генерала Тернавського, вулиці Київська, вулиці Вибницького, вулиці Володимира Великого, мікрорайон номер 14 в місті Тернополі. Тобто ми обговорюємо тільки одне питання. Громадські слухання не приймають рішень, вони обговорюють даний проєкт, а також враховують зауваження, пропозиції від громадськості. Начальник управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради Василь Бесага показав план парку та житлових будинків, які мали збудувати на території, де розташовано 230 дачних земельних ділянок. В даному випадку ця територія порядка 10,5 гектарів відводиться під сучасний парк. Враховуючи те, що на цей парк був оголошений конкурс,
Він був проведений у відповідності до чинного законодавства, ви знаєте, було проведено і визначено переможця цього конкурсу. Частина території по вулиці Липницького і Київській відводиться під багатоквартирну житлову забудову порядка від 10 до 14 поверхів. Це сучасний тип житлового будівництва, який, в принципі, проєктується в двох кварталах, із яких є вбудовані сучасні дитячі садочки будуть. Бо завжди не дістає, в принципі, кінно дошкільних таких закладів. Приблизно десь частинка цього має 2,3 гектари, це десь має 2,5 гектари. Вона розділена пішохідною зоною, яка з'єднує вулицю Липницького з парковою зоною. Тернополян Зіновій Гірняк під час громадських слухань поставив питання начальнику управління містобудування, архітектури та кадастру Тернопільської міської ради Василю Бесазі. Проводячи сьогодні ті слухання, чому не проводилися слухання до того, як ви отримали завдання про проєкт? По-перше, було оголошено і розміщено на сайті міської ради оголошення двохтижневий термін по стратегічній екологічній оцінці, де, в принципі, було вже доведено мешканців відповідних прилеглих і цього мікрорайону, що проводиться розробка детального плану цього мікрорайону. Подивіться на сайті міської ради і ви це побачите. Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Сергій Лупак на слуханнях виступив за підтримку побудови парку. Вчора голови ОСББ з даного мікрорайону, а в даному мікрорайоні є більше 100 багатоквартирних будинків. Ну, якщо ми можемо тільки Алясу, якщо взяти сонячний масив, то там більше 300 багатоквартирних будинків. Є такі будинки, де від 40 квартир до 300 і більше квартир. І, так як я говорю, збиралися вчора представники ОСББ, а вони є представники своєї багатоквартирної мешканці. І одноголосно було прийнято за те, що в даному районі був влаштований парк. Слухання тривали годину. Член правління садівничого товариства «Ювілейний» Олена Макогон прокоментувала громадські слухання так. Лічно я оцінюю ці громадські слухання як не відбувшимися, тому що була порушена процедура сама громадських слухань. Ми бачили, що не за якесь рішення не було голосування, нічого. Головуючий швидко закрив це слухання і сказав, що вони просто мають консультативний характер. Керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Звариш сьогодні ситуацію не прокоментувала. 14 серпня повідомила, що садоводам виділи землю у селі Малашівці з Борівського району. Щодо учасників садового товариства «Ювілейне», то цими замість земельних ділянок, якими вони користувалися, їм виділено іншу земельну ділянку. Всі учасники садового товариства можуть просто написати заяву і отримати аналогічну земельну ділянку на території Тернопільської громади. Це село Малашівці, там є земельна ділянка для всіх 230 учасників, тобто є величезна територія. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. 16 серпня Господарський суд області задовольнив позов представників садівничого товариства «Ювілейний» і прийняв рішення не демонтовувати дачні споруди, повідомила секретар правління товариства Любов Кійко. Рішення про те, що дачники мають звільнити ділянки до 9 вересня, прийняли 30 липня на виконкомі міськради. На час судових розглядів це рішення призупинили. Зазначу, дачні ділянки площею 15 гектарів для залізничників Тернопільський райвиконком виділив у 1967 році. У 2004 році Господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейний» постійним користувачем цих земельних ділянок. Законопроєкт про імпічмент ухвалила сьогодні Верховна Рада. Документ підтримали 245 народних депутатів. Усі депутати від Тернопільщини проголосували за законопроект. Це Ігор Васильєв, Андрій Богданець, Людмила Марченко та Володимир Гевко від фракції «Слуга народу», позафракційні Микола Люшняк, представник депутатської групи «За майбутнє» Іван Чайківський.
Дякую. За проголосували 245 народних депутатів, усі з фракції «Слуга народу» та один позафракційний. 55 нардепів утрималися, 31 не голосував, проти 73. Серед останніх – Роман Лозинський з «Голосу». Це закон, це збірник, в який війшли окремі норми регламенту, окремі статті Конституції, нічого нового. Зараз, аби президента можна було усунути, потрібно 337 голосів. Щоб змінити Конституцію, права людей чи інші найважливіші норми, потрібно 300 голосів. Погодьтесь, це нонсенс. Документ у сесійній залі розглядали загалом 28 хвилин за спрощеною процедурою. Опозиція вимагала розглянути проєкт за повною, щоб мати змогу подати правки до другого читання. Втім, потім більшість проголосувала за спрощену процедуру. Регламент же передбачає, що за спрощеною процедурою законопроєкти приймати можна лише тоді, коли ні в кого немає до нього зауважень. У фракції, в партії може бути зелений колір, їх, знаєте, партійний, але не може бути зеленого повністю ставлення до парламенту. Ви зараз порушили дуже грубо регламент. Ви своїм просто волюнтаристським рішенням, голова Верховної Ради і 254 народних депутати, просто перекреслили право іншої частини зали, яка представляє мільйони українців, на наше право подати поправки до цього законопроекту. Якщо ми маємо якісний законопроект, який опрацював в комітет опрацював і врахував ті всі зауваження, які були подані, я вважаю, що є підстави для прийняття його в цілому. Законопроєкт передбачає, що процедуру імпічменту може ініціювати більшість народних депутатів Верховної Ради, а це 226 парламентарів. Далі спеціальна тимчасова слідча комісія має дослідити обставини можливої державної зради або іншого злочину, вчиненого президентом, і підготувати свої висновки та пропозиції. Строк роботи комісії не більше як півроку. Після цього висновки і пропозиції комісії має розглянути парламент. У разі, якщо депутати 300 голосами вирішать звинуватити президента, Верховна Рада має звернутися із поданням до Конституційного та Верховного судів. Конституційний повинен надати свій висновок щодо додержання конституційності процедури розслідування і розгляду справи про усунення президента з поста. Верховний про те, що діяння, в яких звинувачують президента, містять ознаки державної зради або іншого злочину. Якщо висновки Конституційного та Верховного судів засвідчать дотримання вимог Конституції та законів України, депутати знову мають проголосувати. На цей раз остаточно про усунення президента з поста. Потрібно щонайменше 338 голосів. У 111 статті Конституції України процедура імпічменту прописана. Для чого потрібен ще й закон, пояснює юрист Тарас Шевченко. Закон потрібен для того, щоб можна було запустити конституційний механізм. У Конституції написано, одна стаття, де є там 5-6 речень. Тепер є цілий повноцінний закон, який деталізує і пояснює, в який спосіб ці 5 речень мають працювати в реальності. За сьогоднішньої політичної ситуації зібрати 338 голосів та фактично звільнити президента нереально, вважає політолог Олексій Гарань. Те, що зараз написано в законопроект, запропонованим президентом, це лише піар-форма без жодного змісту. Вона лише повторює те, що вже написано в Конституції. Прес-секретар Володимира Зеленського Юлія Мендель коментувати це відмовилася. Не говорив публічно про голосування і президент. Спікер парламенту за прийнятим законопроєктом у разі, якщо голосів не вистачить, має вибачитися перед президентом від імені депутатів. Президент же у будь-який момент процедури імпічменту може подати у відставку. У такому разі процес імпічменту зупинять. Роксолана Бичай, Дарина Коломієць, В'ячеслав Машковський та Олександр Тимінський. Новини на Суспільному. Справа про скасування рішення Золотопотіцької селищної ради, яка надала згоду на проведення аукціону з продажу права оренди земельної ділянки у селі Возилів Бучицького району, належить до юрисдикції Бучицького районного суду. Таке рішення оголосив суддя Олексій Мандзій, який закрив дане провадження сьогодні у Тернопільському адміністративному суді. На судовому засіданні були присутні понад 10 жителів села Возилів, які кажуть, що їх позбавили права користуватися землями загального призначення. Рішення Золотопотіцької селищної ради вони вважають недійсним. За словами позивачки Ольги Бандусяк, землю 43 гектари 89 сотих, яка знаходиться за 200 метрів від їх помешкань у межах Дністровського каньйону, відчужили та передали в оренду фермерському господарству «Рачук» незаконно. Про це жінка заявила під час судового засідання. Незаконно забирають нашу землю, рішення приймали. Як можна в один і той же день підписувати два рішення, надати землю і не надати? Один же той день підписувати то рішення, вже воно не йде по праву.
як дивитися на це все. Тут приїхала техніка, нам сказали, що тут будуть розбивати сади. Ми живемо 200 метрів від цього поля, живемо в низовині. Те все тріло, чи соняшники, чи кукурудза, чим би його не обробляли, усе буде йти в легені нам і нашим дітям. Відповідач у справі, голова Золотопотіцької селищної ради Ростислав Кушик, розповів, чому погодились на оренду земельної ділянки. В свій час виникло питання, що держава нам почала віддавати землі, які належали нам із державної власності у комунальну власність. У зв'язку з тим, потрібно передати, здійснюється тільки шляхом аукціону. Так, ми таке рішення прийняли, що шляхом аукціону ту землю взяти собі на баланс комунальної власності. Оскільки опять повозили, постійно виникає питання, коли відколи земля у державній власності, то землю по кусках постійно хтось відхапує. І це єдиний шлях спасти цю ділянку. Віктор Оленяк, представник управління Держгеокадастру в області, який є розпорядником цієї земельної ділянки, відповідаючи на запитання судді про дату набуття права оренди земельної ділянки, сказав. 5 лютого 2019 року було зареєстровано право держави на вказану земельну ділянку. Після цього 22 березня відбулися земельні торги. І 29.03.2019 було зареєстровано речове право, відповідно до якого право оренди даної земельної ділянки належить фермерському господарству Радчук. Представника фермерського господарства Радчук на засіданні не було. Після перерви суддя Олексій Мандій зачитав рішення. Роз'яснити позивочу, що дана справа віднесена до юрисдикції Бучицького районного суду Тернопільської області. Присутні у судовій залі жителі Возилова на рішення суду відреагували так. Ви розумієте, що все неправильно, що ви не розумієте. Ольга Бандосяк прокоментувала рішення суду. І ми будемо йти далі, навіть до Верховного суду, до президента. Ми будемо бити усі дзвони, але ми не зупинимося. Передачу землі в оренду вважає незаконною житель Возилова Михайло Злепко. Нас забирають незаконно землю, без рішення сесії депутатів, виставили на аукціон, голова звідки взяв підписи, чи секретар, там є Дністровський каньйон, зараз як вони там почнуть садити сад, чи що, будуть кропити хімію, вони просто винищуть народ. Депутатка Золотопотіцької селищної ради Ліля Чорна стверджує, депутати не голосували за передачу земель в оренду. Оскільки 14 лютого 2018 року рішення такого змісту, яке надруковане, не ставилося на голосування. Там було зовсім інше рішення. В складі того переліку земельних ділянок не було земельних ділянок Возилова і Сільсновидова. Ми виключили з переліку ці земельні ділянки в зв'язку з тим, що по цих селах катастрофічна ситуація з землею, там немає вільної землі, вона необхідна для випасання худоби, саме для громади. Прокоментував рішення суду і відповідач Ростислав Кушик. Моя думка, скажімо так, ділянка повинна для того, щоб піти на комунальну власність, вона мусить на аукціон. Іншого шляху, на жаль, нема. Якщо суд скаже, що це незаконно, земля віддається назад державі. Анжела Шова, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль. Жителька Возилова Бучицького району Ольга Бандусяк звернулася з позовом до суду в квітні цього року. Перше засідання у справі відбулося 13 серпня цього року. 10 банерів про діяльність організації українських націоналістів представили сьогодні в Тернополі. Це науково-просвітницька виставка «90 років боротьби організації українських націоналістів», повідомив її співорганізатор Іван Янюк. За його словами, банери виставили до 90-річчя створення ОУН. Ми в Тернопільському українському домі «Перемога». У ці хвилини історик Іван Янюк презентує виставку «90 років боротьби організації українських націоналістів» учням 19-ї, 25-ї та 5-ї тернопільських шкіл. У 1941 році, коли радянські німеччина напала на Радянський Союз, і радянська армія відступала, залишила Львів, тобто радянські війська вже пішли, німецькі війська ще не прийшли. Цим скористалися націоналісти, які взяли під контроль міста та проголосили 30 серпня 1941 року акт відновлення української держави. На банерах інформація про передумови та історію створення, основні етапи діяльності та роль організації українських націоналістів в національно-визвольному русі першої половини ХХ століття, розповів Іван Янюк. Ольвії Соломії Литвин 15. Вона учениця 25-ї тернопільської школи. Ми, до речі, недавно почали вчити Першу світову війну, тому вчителька сказала, що нам буде ця інформація корисною. На рахунок ілюстрацій, добре, що їх є багато. Також добре, що є фрагменти карт. І по тексту
можна його читати, і здається, що він досить інформативно нам розказує всі події і досить цікаво. Савелій Красовський – учень 10 класу Тернопільської 5-ї школи. Тут дуже багато різних картинок, дуже багато інформації цікавої, але не для всіх. Ну, це для кому сподобається, кому ні. Не дуже було цікаво, тому що я таким не цікавлюсь. Співорганізатор виставки Іван Янюк каже, матеріали збирав спільно із науковим працівником Інституту українознавства, львів'янином Михайлом Галущаком. Ця виставка в першу чергу спрямована на здобувачів освіти, це школярі 10 класи або студенти коледжів, які проходять ці матеріали на уроках в школі або в парах в коледжах та інших закладах освіти. Проте вона також буде цікава усім тернополянам, українцям, які зацікавлені історією України, зокрема історією українського націоналізму, а також національно-визвольних змагань українців у 20 столітті. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Триватиме виставка до 18 вересня. Організували її представники громадської організації «Нове покоління Тернопільщини» та управління сім'ї та молоді Тернопільської облдержадміністрації, розповів Іван Янюк. Громадська організація «Нове покоління Тернопільщини» діє з 2015 року. Вона організовує заходи для популяризації історії Тернопільщини. Організація українських націоналістів – це український громадсько-політичний рух, що діє з 1929 року. Її мета – становлення української самостійної держави, її збереження та розвиток, розповів Іван Янюк. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.